аншлаг у залі та справжня гармонія звуків на сцені. Один помах смичка зачіпає найглибші струни людської душі, викликає шквал емоцій та почуттів. Адже мова музики найзрозуміліша на землі, стверджують музиканти. Мова музики має великий плюс тим, що вона інтернаціональна. Вона апелює не до раціонального знання термінів, а до інтуїтивного знання почуттів. А почуття у людей всіх однакові, переживання всіх однакові. Шедеври світової класики, кавер-версії на відомі саундтреки, різдвяні колядки та чуттєві драматичні твори. Мукачівський струнний оркестр під керуванням Сергія Добуша та відомі скрипалі Остап та Ольга Шутко нікого не залишили байдужими. Натхненні минулорічним успіхом музиканти продовжили співпрацю і у 2013-му. Перший концерт у новому році – справжній подарунок всім шанувальникам інструментальної музики. В цьому концерті абсолютно новий репертуар, буквально два твори, які на чисельні прохання слухачів з літа, вони просили повторити ці твори, це «Лібертанго П'яццолли» і «Паладіо». Просто люди просять, і ми хочемо їм так само приносити радість. Ця програма унікальна тим, що абсолютно нові твори. Ми віддаємо все серце, всю душу слухачам, і вони відповідають нам такою ж прихильністю, любов'ю. Справжня жива, глибока. Музика звучала у залі. Поціновувачі високого мистецтва переконані. Подібні концерти залишать в їх душі частинку того доброго та прекрасного, яким наповнились їх серця під час концерту. Такі концерти однозначно треба проводити все більше і більше, тому що, звичайно, це впливає саме на розвиток нашої молоді у сфері культури. Класика. Класика – це вічність, класика – це добро. Радує, що в наш город Мукачево все-таки приїжджають столь більш-менш відомі исполнители, только положительные эмоции, от живой музыки других эмоций быть не может. Да, настоящий праздник искусства, жизни. Действительно, музыка бесподобная. И посвяти вам большого. Музыка бесподобная, шутка. Вообще, у нас очень много действительно людей, которые ценят музыку. І це прекрасно. Більшість глядачів переконані, аби передати враження від концерту, слова зайві. Промовисті погляди з залу та овації довели. Зв'язок між музикантом та слухачем безперечний. Наступну порцію позитиву слухачі зможуть отримати вже незабаром. Ще один концерт обіцяють через тиждень.